Киянку, яка заморила голодом на смерть свого однорічного сина, засудили до 8 років ув'язнення. Жінка замкнула у квартирі на 11 днів у дворічну дочку та однорічного сина, і суд кваліфікував це як залишення у небезпеці. Попри зібрані прокуратурою докази та свідчення, від яких стигла кров, повідомила речниця столичної прокуратури Надія Максимець. При цьому значну частину покарання їй буде зараховано як відбути через перебування у слідчому ізоляторі за законом Савченко. Прокурори нині готують апеляцію, щоб оскаржити надто м'який вирок.